Вітаю, передача «Маю право» до вашої уваги. За даними Міністерства внутрішніх справ, за 9 місяців поточного року у населення було вилучено понад 2200 одиниць вогнепальної зброї. Загалом за цей період задокументували 7110 фактів незаконного обігу зброї та встановили 5185 осіб, причетних до цих злочинів. Хто ж має право володіти зброєю, ми запитали у начальника відділу контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. У відділі контролю за обігом зброї стоси паперів. Охочих володіти зброєю з роками не менше. Та отримати дозвіл на її придбання можна лише за певних умов. В сьогоднішній день є певні вікові обмеження для отримання дозволів на зброю. Для мисливської гладкоствольної – це 21 рік, для нарізної – це 25 років, повинна особа досягти 25-річного віку. Також наше законодавство дає право громадянам, певним категоріям громадян володіти пристроями для відстрілу гумовими кулями. Є певні обмеження вікові, також це з 18 років обов'язково, та також є обов'язковою умовою належність до певної категорії осіб. Це у нас журналісти мають право володіти даним видом зброї, учасники громадських формувань, які залучаються до охорони громадського порядку, працівники правоохоронних органів, тобто такі от категорії осіб. Якщо за віком чи родом занять особа нормам відповідає, тоді можна проходити перевірки далі. Особи, які мають бажання отримати право на носіння та зберігання зброї, обов'язково проходять медкомісію, після чого отримують відповідну довідку. Обов'язково ми перевіряємо по всім наявним базам, чи нема людини проблем з законом, як кажуть, щоб чи людина не перебуває під слідством, під судом. Лише після того також надаємо дозвіл. Крім того, особі необхідно пройти навчання. Людина при отриманні обов'язково проходить навчання. Поводження зброї, заходи безпеки, правила стрільби – це все проходить на навчання. Після того тільки цій людині надається дозвіл на зберігання та носіння даної категорії зброї. Наразі це єдиний шлях придбати зброю легально. Без відповідного дозволу Нацполіції її не продадуть. Три елементи. Дозвіл, який вам видала поліція, департамент превентивної роботи, гроші заплатити за це, ну і бажання підібрати що. І ми тоді вже людині рекомендуємо, вона підбирає під себе. Варто зазначити, перевагу громадяни віддають мисливській зброї. Нарізний карабін з оптичним прицілом, як для індивідуального, так і для колективного полювання підходить. Другий зразок. Люди є закохані в трьохствольний, в двохствольний комбіновану зброю. Яскравий представник комбінованої зброї маємо зараз перед собою. І третє – гладкоствольна зброя. Гладкоствольна зброя – мрія кожного мисливця, хто розуміє, що це таке. Наразі у Вінницькій області на руках близько 30 тисяч одиниць мисливської гладкоствольної зброї, 4 тисячі нарізної та близько тисячі газової. Та незалежно від виду зброї необхідно дотримуватись вимог її зберігання. Людина звертається до нас з відповідним пакетом документів про те, що вона бажає отримати, придбати зброю. Ми перевіряємо відповідність всіх документів і надаємо дозвіл на придбання. Після придбання людина на протязі 10 днів зобов'язана звернутися до відділів контролю за обігом зброї з відповідними документами, і на протязі місяці їй видається дозвіл на вже на зберігання іменно цієї зброї. Обов'язкова наявність сейфу. Сейф має бути в належному місці, обмежити доступ інших осіб. Якби відповідно приходять дільничі офіцери поліції, ми даємо завдання, вони приходять, перевіряють умови зберігання зброї, після цього надають нам рапорта, і ми вже відповідно, потім вже даємо тільки дозвола на зберігання цієї зброї. Раз три роки зброя перестроюється, обов'язково повинен бути наявний документ про те, що особу перевірили по умовам зберігання цієї зброї. Якщо ж власник зброї вирішив її позбутися, то це також можна зробити через відповідний відділ Нацполіції. Та процедура практично аналогічна, звертається до нас, ми видаємо направлення, особа здає там магазин для реалізації цю зброю там іншим особам. Направлення також у нас підписується, на протязі 10 днів особа здає цю зброю в спеціалізований магазин або здає нам, і ми вже в подальшому її даємо на реалізацію або на знищення.
Крім того, кілька разів на рік проходить місячник добровільної здачі зброї. В цей період можна без наслідків позбутися нелегальної зброї. Декілька разів на рік обов'язково ми проводимо місячник добровільної здачі зброї, під час яких особа, яка добровільно здає всі категорії зброї в органи поліції, звільняється від відповідальності. Тому в листопаді ми закінчили проведення, наступний місячник планується проводити на початку року, тому якщо громадяни мають бажання добровільно здати і не нести відповідальності, під час місячника можуть це зробити. Наразі відділом контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції у Вінницькій області видано близько 35 тисяч дозволів на носіння та збереження зброї. Та не усі громадяни законослухняні, і нелегальної зброї в обігу чимало. Діючим законодавством передбачена кримінальна відповідальність за незаконне поводження, зберігання, придбання, перевезення, збут зброї або боєприпасів. І відповідальність законодавець визначив до 7 років ув'язнення. Це стаття 263 Кримінального кодексу України. Продовж 2017 року підрозділами кримінальної поліції було зафіксовано 213 фактів незаконного поводження зі зброєю. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження. Загалом з незаконного обігу вилучено 105 саморобних вибухових пристроїв, вилучено понад 1,5 кілограма вибухової речовини, велика кількість набоїв, близько 3 тисяч, 23 одиниці боєприпасів, 10 одиниць саморобної зброї, 15 гранат. Нами також зафіксовано, на жаль, 8 фактів вибуху боєприпасів, які були в переважній більшості, скоріше за все, походження зі Сходу, в зв'язку з тим, що бойові дії на Сході України, вони, звичайно, додали проблем поліції в тому плані, що кількість зброї нелегальної, яка перебуває на руках населення, збільшилася. Її придбати значно легше, але ми в цьому напрямку працюємо, проводяться оперативні відпрацювання зброї. У нас нещодавно проходило впродовж місяця, було відкрито 63 кримінальних провадження і зловмисники притягнуті до кримінальної відповідальності. 8 фактів підриву – це в основному гранати. На жаль, в більшості випадків люди, які привезли цю зброю із власної необережності чи з умислу, вони підірвалися або постраждали сторонні люди. Один з випадків, який мав місце в Немирівському районі нещодавно, це чоловік з помсти, аби помститися новому співмешканцю своєї колишньої коханої, він кинув гранату в будинок. В результаті жінка отримала тяжкі тілесні ушкодження, її співмешканець не постраждав, чоловіка затримала поліція, і зараз йому інкримінують замах на вбивство. Стаття досить, це особливо тяжкий злочин, і кримінальна відповідальність в залежності від тяжкості наслідків, тобто якщо настане чи смерть потерпілої, чи вона отримує, вона вже отримала тяжкі тілесні ушкодження, тобто відповідальність досить суттєва, до 15 років ув'язнення. Він зараз перебуває під слідством. Нещасний випадок був і нещодавно, в листопаді місяці, у місті Вінниці, коли в найманій квартирі підірвався на гранаті F1 військовослужбовець. Скоріше за все, ну, там проводяться слідчі дії і в рамках відкритого кримінального провадження з'ясовуються всі обставини. Скоріше за все, що з необережного поводження зі зброєю, яку він тримав в помешканні, стався такий інцидент, внаслідок якого він загинув, на жаль. Тобто ми звертаємося до громадян, які володіють інформацією про те, що незаконно зберігається зброя в сусідів, чи в знайомих, чи взагалі вони мають таку інформацію. Повідомте нас 102, ми гарантуємо вам конфіденційність, тому що ця зброя рано чи пізно вона вибухає в чиїхось руках або стає знаряддям злочину. Тобто ваша інформація допоможе врятувати чиєсь життя. Тож, що змушує громадян придбавати зброю і як чине? Законодавство регулює питання збереження та використання зброї. Відповіді на ці запитання ми будемо шукати разом із гостями студії. І сьогодні у нас в гостях голова та заступник Центру громадських ініціатив «Ірбіс» Павло Мойсеєв та Дмитро Калета. Я вітаю вас. Доброго дня. Отже, в чому сила зброї, як законодавство українське регулює використання та збереження зброї в Україні? Ну, з приводу сили зброї, думаю, це риторичне питання, воно очевидно, але з приводу законодавства, ну, як багато речей в нашій державі,
не все так гладко, як хотілося б. Власне, що маю на увазі, те, що законодавчий обіг зброї цивільного призначення у нас регулюється виключно інструкцією МВС. Такий так званий наказ 622, який затверджено там міністром внутрішніх справ. Це єдиний документ, який регулює питання? За певними виключеннями так, бо є певні ще додаткові нормативні акти, але Конституція вимагає, щоб, не тільки Конституція, ще й Цивільний кодекс вимагає, щоб обмеження обігу якоїсь власності відбувалося виключно на підставі закону. Не законодавства, ні нормативних актів. А конкретно відповідно закону, який регулює саме питання сьогодні? Да. В парламенті за 25 років незалежності вже, напевно, з десяток законопроєктів похоронили успішно з приводу обігу зброї цивільного. Зараз в парламенті є на розгляді законопроєкт, який підготовлений разом з Українською асоціацією власників зброї. Там дуже багато фахівців профільних приймали участь в підготовці законопроєкту. На мій погляд, він досить збалансований, хоча певні недоліки є, але от на даний час його приймати за основу можна от легко. Але з грудня 2014 року він там лежить, без руху, і парламент не хоче його ставити на голосування. Якщо повернутися до все ж таки до діючого законодавства, якщо є наказ, так ви кажете, які, власне, положення він містить, основні такі, щоб варто було б знати громадянам? Ну, якщо людина хоче придбати зброю собі, як не дивно, дуже багато міфів цього приводу в суспільстві, це досить нескладно. Певні, відповідно, є певні регуляторні обмеження, але якщо вам виповнилось 21 рік, ви можете придбати собі гладкоствольну зброю мисливського призначення, ну, або для самозахисту. Якщо вам виповнилось 25 років... Для самозахисту ви маєте на увазі гумову? Ну, є пристрої для відстрілу, там, метальних снарядів нелетальної дії, вони так... Саме це ви маєте на увазі, так? Так називаємо резинострілом. Але він доступний, до речі, тільки певному обмеженому колу осіб. Це військовослужбовці, це працівники МВС, це преса, журналісти, і це члени громадських формувань. З охорони громадського порядку. Це все. Якщо зачепити, скажімо так, досвід інших країн, все ж таки можна говорити, що Україна достатньо молода країна і, можливо, якісь законодавчі акти ще створюються, і доволі часто звертаємося до досвіду сусідніх держав, сусідніх і не зовсім близьких країн, як в європейських країнах, наприклад, в інших країнах світу реалізовується таке право на зброю, на захист, можливо, і чи врегулювання? Давайте подивимось дуже до сусідньої нашої країни, це Молдавія, в них, наприклад, таке право і такий закон існує з 96-го року. Особливо звертаю увагу на те, що там громадянам доступна короткоствольна зброя для придбання усім, ну, якщо вони не обмежені там, законодавчо там немає в судимості та інше. То нічого не перестріляли, нічого в них не трапилося, все нормально. Я додам, що дійсно Молдова найближчий сусід наш, де можна так навести приклад такий. Ще є країни Балтії, де теж дозволена короткоствольна нарізна зброя, взагалі врегульовано досить непогано законодавство про зброю. Є Чехія, досить нам ментально близька, на мій погляд, європейська країна, в тому числі, де нещодавно навіть внесли в Конституцію право громадян на володіння зброєю і на захист себе та конституційного ладу за допомогою цієї зброї. Ви говорите про зброю для самозахисту, але є країни, де, в принципі, для самозахисту зброя не передбачена. Наприклад, в Канаді там тільки, можливо, зброя для полювання або колекційна. Все ж таки, наскільки дійсно готове сьогодні суспільство і, власне, чому в достатньо розвинена країна Канада такий пункт заборонила? Ну, мабуть, не будемо казати про Канаду, але поговоримо про нас. Дивіться, з відомих подій, з початком війни, для усіх, мабуть, зрозуміло, що з 2014 року, так як ми її називаємо, скринька Пандори відчинилася, і всі погані хлопці, так можна сказати, всі, хто хотів мати, вже мали зброю незаконну, а хто, скажімо, тільки задумувався, то з 2014 року вже вони також це все купили і вони також це мають.
Неодноразово дивимося по новинам і дивимося, що там застосували зброю, там застосували зброю, там застосували якусь там гранату там, чи ще щось. Зрозуміло, що то все нелегальна зброя і усі, як я вже казав, усі поганці її вже мають. Не мають лише законослухняні громадяни, які хочуть все мати на законних правах і захищати себе законно. На жаль, нам пропонують наше законодавство і наша держава нам пропонує лише поліцейського, якого ми повинні викликати, який він нас повинен захищати. Але із практики ми знаємо, що, скажімо так, частота реакцій нашої поліції бажає бажати кращого. Ось тому я вважаю, що треба мати, звичайно, право громадянина на самозахист, і він повинен бути узаконений нашим законодавством, а не інструкцією. Бувають випадки, коли людина захистила себе, застосувала зброю, і потім несе відповідальність до того ж достатньо сувору. Власне, яка передбачена законодавство застосування зброї навіть в цілях самозахисту? В цілях самозахисту передбачено досить багато статей за самозахист передбачено перевищення меж необхідної самооборони. Є такий дивний термін в нашій правозастосувальній практиці, який в жодній нормальній країні світу більше не використовується. Є або умисне вбивство, або самозахист, де не передбачається відповідальності за те, що ви захищали себе. До речі, як судова практика? Яку все ж таки дотримується, як правило? Плачевно. Дуже погано. В нас, боюся сказати, скільки відсотків виправдальних приговорів за цією статтею, але там мізерний відсоток. Перевищення меж необхідної самооборони зазвичай закінчується, хоча умовними, але термінами покарання. Що б ви тоді порадили, наприклад, людям, які мають зброю, вони розуміють, що використовувати її необхідно лише в певних випадках, не будуть зловживати жодним чином, але життя таке складне і випадки різні бувають дійсно. Як варто б діяти людині в межах чинного законодавства? По-перше, вчитися користуватися своєю зброєю. Те, що вона стоїть в сейфі, це добре, але вона там припадає пилом. Її потрібно, по-перше, хоча б раз на місяць доставати, чистити. Це дуже добра справа. А по-друге, регулярно їздити, стріляти, вчитися користуватись цим інструментом. Бо зброя – це інструмент. Буває не зброя, бувають люди. Тому зброя не може бути поганою чи доброю. Це люди бувають погані чи добрі або різні. Тому що я можу порадити? Вчитися користуватися і вже в конкретній кожній ситуації приймати самостійне рішення. Чи в країні існує більше 800 тисяч легальних власників зброї, які от володіють нею, користуються, стріляють на полігонах або ходять на полювання, і нічого. Відсоток якихось там інцидентів, він мізерний по відношенню до кількості власників зброї. То чому всі так бояться того, що дозволять пістолети? Я не знаю, короткоствольну нарізну зброю, якщо буде точному формулювання. Я не знаю. Погляньте на стрічку новин. Які ще потрібні аргументи? Гранати. Слідчо оперативної групи, яка приїхала на виклик про крадіжку, гранатою закидали. Стріляють по поліцейських, де тільки завгодно. Тобто зброя доступна, нелегальна. Зброя доступна злочинцям елементарно. Тому на гранату за 150 гривень там купують, судячи з повідомлень засобів масової інформації. А що є у законопослухняного громадянина в арсеналі? Телефон подзвонити в поліцію? А як швидко вона приїде? Або навіть в дуже добрих країнах, там хай 10 хвилин реагування. Що ви будете зі злочинцем робити, аби ситуація, яка виникла, 10 хвилин? Це мені нагадує аргумент, давайте заборонимо вогнегасники, бо є пожежні. Повна аналогія. Є первинні засоби пожежотушіння, це пожежогасіння, це вогнегасники та інші, там пісок, там лопати. То чим от короткоствольна нарізна зброя не є аналогом таких засобів? Тобто вода, можна викликати поліцію, а до того тримати злочинця на мушці, наказавши йому лягти. Багато злочинців, вони керуються тим, що жертва є беззахисна. Якщо жертва буде теоретично можливо, навіть теоретично, зброю не куплять всі. Ніхто не буде ходити з помпою на перевес довго.
бо це втомлює, як мінімум. Хоч незручно, банально. А з пістолетом теж, там, ну, хай 5-7% населення там, можливо, захоче собі мати його при собі кожен день. Я ще хочу додати до слів Павла те, що, як правило, більшість там масових усіляких таких інцидентів там з приміненням зброї злочинцями, вона трапляється в так називаємих ну, територіях вільних від зброї. Gun-free zone. Да, gun-free zone. Це там, де злочинець впевнений, що йому не буде ніякого супротиву. Якщо говорити про самозахист, є такі засоби, які не несуть загрозу життю. Наприклад? Газові балончики, газові пістолети. Як така зброя? Чи може вона захистити людину і уникнути, можливо, певною мірою застосування такої вогнепальної зброї? Газові балончики цивільного призначення доступні всім громадянам зі 17 років для вільного придбання. Вони зазвичай продаються в збройних магазинах. Ефективність їх по-різному, залежить від обставин. Газові пістолети, на мій погляд, просто іграшка. Нема сенсу ніякого. Тобто, в принципі, в складній ситуації газовий балончик не допоможе захиститися? Чи все ж таки це... Трішки затримає. Це краще, ніж нічого, скажімо так. Трішки якщо він є, добре, але якщо ви в замкненому просторі розпилите, ви самі потрапите під іродію. Це по-перше. По-друге, є певні категорії громадян, які під впливом там, сильно діючих алкогольних або наркотичних речовин не відчують дію того балончика. Така ситуація може бути. Да, і він не допоможе. Проти собак або нападів тварин інших, це теж таке 50 на 50. Чи закон про зброю міг би врегулювати оці питання все ж таки і знизити і ту кількість зброї, і знизити кількість застосувань незаконної зброї, і все ж таки певним чином врегулювати питання використання і збереження зброї, щоб таких прецедентів було менше? Закон про зброю – це краєугольний камінь такого вибудового, такої нової парадигми правовідносин у суспільстві, в тому числі це вирішення проблеми нелегальної зброї. Вона вирішиться комплексно. Місячним добровільної здачі зброї вона не вирішиться. Якщо врахувати, скільки там тої нелегальної зброї, то ти тисячами років МВС буде щороку вилучати ту зброю, ніколи не вилучить. Тобто потрібна якусь програма. По-перше, у людей має бути альтернатива. Потрібно зрозуміти, чому люди мають купують собі ту нелегальну зброю. Хтось для самозахисту, хтось там з метою кримінальною. Тому в цьому випадку ви ніякий не вилучите, крім як заарештувати злочинця. Ну, чи там, провести обшук, чи ще щось. Тобто кримінальна зброя вже відпадає. Нам потрібно, ну, нам, суспільству потрібно зрозуміти, або там пановим депутатам, або державі в цілому, що з громадянами треба взаємодіяти, працювати. Потрібно знайти підхід, який надасть можливість законослухняному громадянину здати там за компенсацію ту нелегальну зброю, яку він привіз за то, наприклад, собі. Без наслідків. Без жодних кримінальних наслідків, плюс можна і за компенсацію. Чому б державі не купати? Бо скільки грошей уходить на ці програми МВС з пошуку нелегальної зброї? Давайте порахуємо, можливо, дешевше її просто викупити. Потім потрібно передбачити, щоб у людей було реальне право на самозахист. Тобто, якщо людина купує собі нелегальні пістолети, думаю, вона чимось керується при цьому. Можливо, тим, що немає можливості купити легальний пістолет. Я додам, закон має просто регулювати правовідносини в цій сфері. Нормально регулювати. Ніяк міліцейська інструкція, вона досить куцає і не регулює повністю весь спектр питань, які виникають при цьому. Тому бажано було б це регулювати законом і чим швидше. Що ж, будемо сподіватися, що закон буде прийнятий і питання зброї врегулюється. А люди розумітимуть, що зброя – це не лише право, а й відповідальність. Це була передача «Маю право». Не будьте байдужими і пам'ятайте, ви маєте право знати більше.